Вітаю всіх у нашій студії. Традиційно ми готові підбити інформаційні підсумки, тож сьогодні у випуску на вас чекає таке. Зірване засідання вдруге перенесли. Перший дзвінок – урочиста лінійка. Модернізація мережі, каналізаційний трубопровід. Гривневий ювіляр, день народження національної валюти. Гальмування процесу, реформа децентралізації. А на початку випуску розкажемо трохи статистики. Закарпатці у цьому році сплатили понад 3 мільярди гривень податків та зборів. У головному управлінні ДФС у Закарпатській області інформують, що протягом січня-серпня цього року до зведеного бюджету надійшло на 700 мільйонів гривень більше в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Варто зазначити, що зі сплачених податків та зборів державного бюджету надійшло понад мільярд гривень, а до місцевих бюджетів – майже 2 мільярди. Податки розподілили за надходженнями, зокрема, подоходного сплачено 931 мільйон гривень, 232 мільйони податку на прибуток підприємств, 310 мільйонів акцизного податку, 146 мільйонів гривень плати за землю. Ужгородський суд конфіскував у дохід держави ще один вагон лісу. Предметом розгляду став залізничний вагон із деревиною, який Самбірське лісове господарство направило до Словаччини з порушеннями митних правил. А це і невідповідність вказаній вазі та асортименту деревини. Так, згідно декларації, у вагоні мали знаходитися 55 тонн колод паливної деревини, граба та бука, непридатні за розміром до розпилювання. Однак колоди бука насправді технологічні, які заборонені на експорт українським законодавством. Деревину конфісковано в дохід держави. Засідання міськрайонного суду щодо розгляду позову про визнання незаконним та скасування рішення Мукачівської міської ради про передачу у власність земельної ділянки шляхом викупу вже вдруге перенесли. Мова йде про територію Мукачівського автовокзалу площею майже 17 гектарів, яку викупив ПрАТ «Закарпатавтотранс» за 582 гривні метр квадратний. Чому вкотре не відбулося судове засідання, знають наші журналісти. Зареєструвалися, пройшли всі процедурні етапи, і от знімальна група у залі засідань номер 2 Мукачівського міськрайонного суду, де о 14-й годині розглядали резонансну справу щодо викупу ділянки, на якій знаходиться Мукачівський автовокзал. Нагадаємо, цю територію міська влада нібито продала за 10 мільйонів. Тим часом цей продаж оскаржували в суді незгідні з таким рішенням. Слухається адмінпозов Закарпатської обласної державної адміністрації до Мукачівської міської ради. Адмінпозов про визнання незаконним та скасування рішення Мукачівської міської ради. Нагадаємо, мова йде про оскарження Закарпатською облдержадміністрацією рішення Мукачівської міської ради, прийняте 23 червня 2016 року, про продаж земельної ділянки навколо автостанції, яка була у комунальній власності громади ПрАТ «Закарпатавтотранс» за майже 10 мільйонів. Та засідання у цій справі вже вдруге перенесли. Вони з'явилися, це представники позивача Закарпатської обласної адміністрації, подали суду клопотання про відкладення розгляду, оскільки знаходяться в іншому судовому засіданні, а саме в апеляційному, Львівському апеляційному адміністративному суді. І подали тут повідомлення про виклик їх, що і просять відкласти на інші терміни. Присутній на засіданні представник Мукачівської міської ради коментувати ситуацію відмовився. А от адвокат зі сторони ПрАТ «Закарпат-Євротранс» пішов з нами на контакт. Засідання було відкладено на клопотання Закарпатської обласної державної адміністрації. На нашу думку, трошки дивне клопотання, тому що вони просили його відкласти в зв'язку з своєю участю в іншому процесі. Юридична практика роз'яснення касаційних інстанцій говорить, що це не є поважна причина ухилення від участі в судовому засіданні. Тому що обласна адміністрація, як юридична особа, може мати необмежену кількість працівників, юридичний відділ у неї великий. Міг прийти сам голова адміністрації, будь-хто з його заступників, будь-який працівник, власне, за довіреністю. Установа велика, чому вони ухиляються, залишається лише здогадуватися. Варто додати, на попередньому засіданні представник ПрАТ «Закарпатавтотранс» подав клопотання про закриття провадження у цій справі, мотивуючи діючим законодавством, за яким Закарпатська ОДА не є учасником спірних правовідносин, тому не може оскаржувати рішення міської ради щодо розпорядження комунальними землями. Це є абсолютне втручання держави в компетенцію місцевого самоврядування. Виносячи за скобки політику, ми розуміємо, що відносини між обладміністрацією і міською радою складні.
між керівництвом міста, але автовокзал – це соціально значимий об'єкт. Як би там не було, яка би не була за цим всім політична складова щодо того, що адміністрація хоче судитися з містом по поводу і без поводу, як то кажуть. Ну, але разом з тим, у будь-якому разі питання соціально значиме, і якщо вони вже подали в суд, то треба в нього ходити. Представник ПрАТ «Закарпаттоавтотранс» звернув увагу ще на кілька моментів у даній справі, які, м'яко кажучи, насторожують. Синхронізація має місце з боку іншої третьої особи на стороні позивача пана Бердишева і обладміністрації. Позов, який заявлений, майже до коми повторює позовну заяву, яку Бердишев заявив самостійно в цивільному процесі. Ця справа буде розглядатися 5 числа тут же в Мукачеві суддя Кость. Тобто вони явно писала одна людина, скажімо так. Тепер вони спільно подали, синхронізовано подали клопотання про відкладення, тобто явно відбувся зрив засідання сьогодні. Чесно кажучи, це викликає тільки сум і подив. Засідання перенесли на 13 годину 16 вересня. Але чи відбудеться воно та чи будуть дотримані усі процесуальні норми законодавства України, будемо вас інформувати. У Хустці знову розгорілися освітні баталії. На цей раз між собою розсварилися члени профільної комісії районної ради, заслухавши три скарги від громадськості та педагогічних колективів кількох сільських шкіл. Там вкотре лунали звинувачення на адресу тамтешнього очільника відділу освіти. Буцімто він вимагає директорів порушувати норми законодавства. Запальну дискусію чула Світлана Комлєва, вона й розкаже про все більше. Підставою для засідання комісії з питань гуманітарної та соціальної сфери стали письмові скарги, звернення громадян кількох сіл Хущини. В першій йшлося про адміністративний тиск на директора однієї зі шкіл району. У другій люди висловлювали свій протест через звільнення у зв'язку з реорганізацією закладу фахового педагога, директора ДНЗ в селі Криве. Однак найбільше дискусії викликала третя скарга стосовно призначення на посаду вчителя з предмету захист вітчизни в Велятинській школі. Начальник відділу освіти зобов'язує директора підписати відповідний документ, щоб наказ на призначення вступив у дію, попри те, що цю посаду вже не один рік обіймає інша людина. На жаль, начальник відділу освіти спонукає, я би сказав, вимагає від директора школи незаконних дій, тобто надати подання, звільнивши з цього предмету М'язика, вчителя М'язика, на що директор не погоджується. Конфлікт зайшов досить глибоко, начальник відділу освіти дотримується своєї думки, тому ми сьогодні звернулися до правоохоронних органів. Буде надісланий депутатський запит, щоб вони втрутилися нарешті і розставили крапки над «і», адже заручником такої ситуації стає весь колектив у Велятині. За словами голови комісії Олександра Лепчія, ситуація в освітній галузі району останнім часом загострилась до межі. Кількість незадоволених діями начальника відділу освіти району Павла Русина лише зростає. Таке засідання сьогоднішньої комісії, воно виникло, чи виникає, чи, можливо, ще буде виникати. Я би дуже не хотів, щоб таке було, але воно можливо через, на мою думку, таке упереджене ставлення начальника відділу освіти до окремих директорів. Ми згадаємо недавнє звільнення з посади директора школи Гайович Світлани Михайлівни в Данилівській школі. Це, знову ж, звільнення в Криві, це призначення директорів без масового обговорення, без погодження з сільськими головами. Ну, на жаль, такі самі кроки начальника призводять до того, що люди шукають правду і шукають і в тому числі десь серед депутатів, в районній раді, в районній адміністрації. Так далі. На думку людей, чиновник тисне та звільняє висококваліфікованих фахівців через власне упереджене до них ставлення. Написання скарг та звернень до відповідних органів – це поки перший крок, на який наважилась громадськість, та цілком, можливо, не останній. Це здійснюється тиск на окремих директорів, які вже є передпенсійного або пенсійного віку, що ви маєте йти, і так далі, так далі. Бо ви мене колись там по партійних списках не підтримували, ви працювали проти мене і таке інше. Це все не озвучується, він старається бути білим і пухнастим, але ж люди ж все бачать, люди все розуміють. Інтернет зараз кишіє закликами до страйку. 1 вересня був заклик до страйку, але, слава Богу, вдалося вгамувати, щоб свято не псувати. Люди сподіваються, що їх скарги почують і врешті-решт до більш радикальних дій не дійде. Угорські податківці на кордоні у Берегшурані КПП «Лужанка» затримали чоловіка, який намагався перевезти на територію України більше 2 кілограмів гашишу та марихуани. Під час митного контролю за допомогою службового собаки в автомобілі «Опель» з угорськими номерними знаками були виявлені наркотичні речовини. Їх було заховано у обшивці дверей. Наркотики вилучені та передані до поліцейської дільниці. Перевізника затримано.
Затримали наркоманів і в Ужгороді. Патрульні виявили заборонені речовини в елітному авто. Увагу поліцейських привернули двоє молодиків на рейндж-ровері, які поводилися не зовсім адекватно. При огляді машини закарпатські патрульні знайшли два пакети невідомої білої речовини та декілька грам марихуани. Наразі наркоманами займаються слідчі. Вчора замінована школа, а сьогодні вибухова знахідка. В Іршаві поліцію повідомили про гранати, яку приховувала у себе небіжчиця. Вибухівку знайшла 29-річна жителька села Білки, яка вирішила поприбирати у хаті померлої бабусі. У будівлі більше 10 років ніхто не жив, тож яким було здивування, коли у шафі жінка знайшла бойову гранату F1. Її чоловік передав знахідку правоохоронцям. За Ужгородцями стежать півсотні муніципальних відеокамер, а буде ще більше. В обласному центрі провели нараду із забезпечення роботи проєкту «Безпечне місто». Говорили про те, скільки, де саме і яких за технічними характеристиками камери відеонагляду потрібно розмістити в Ужгороді. Зійшлися на тому, що потрібні камери високої роздільної здатності, за якими при потребі можна було б ідентифікувати особу, визначити часові проміжки подій із можливістю фіксації номерів авто. Цим займається нещодавно створене комунальне підприємство «Центр інформаційних технологій міста». На Закарпатті триває процес об'єднання територіальних громад, проте все відбувається занадто повільно та й гальмується на різних рівнях. Наша знімальна група побувала у Нересниці, де також планували злиття в одну громаду, однак не судилося. Чому, розкажемо далі. Проаналізувавши специфіку розвитку і географічне розташування свого та деяких навколишніх сіл, депутатський корпус Нересниці вирішив ініціювати об'єднання в територіальну громаду з сусідніми населеними пунктами. Так, як Нересниця знаходиться у центрі, де сходяться всі дороги. Це Тарасівська сільська рада, Новоселицька сільська рада і Широколужанська сільська рада. Ну, фактично 18 тисяч населення. Представників з Офісу реформ, за словами сільського голови, не залучали. Консультації одержували вже від сформованих громад Тячівської та Вільховецької. А роз'яснювальну роботу серед населення проводили місцеві депутати. Громада Нересниці ідею підтримала, адже об'єднання дозволило б залучити більше коштів на розвиток населених пунктів. Можна було розвивати освітній заклад, дошкільний заклад, це додаткові кошти. Можна різноманітні проекти через Кабінет міністрів запускати, плюс додаткові надходження. Звичайно, у цьому плані і дороги були набагато кращі, ну і вся інфраструктура. Однак ініціативу Нересниці не підтримало жодне з трьох сіл, до якого були направлені пропозиції щодо об'єднання. Ми провели громадські слухання, після того на рішенням сесії прийняли рішення, всі пакет документів відправили в дані сільські ради, і по сьогоднішній день ніякої відповіді немає. За словами сільського голови, причин небажання спільного життя може бути безліч, але жодна від представників сіл, яким пропонували об'єднання, не була озвучена. Пропозицію просто проігнорували. Нересницька об'єднана громада поки що не відбулася. І знову ж таки питання, через невизначеність громади чи страх чиновників втратити свої посади. Водії уперто не помічають обмежувач руху на Підгорянській, що в Мукачеві. Тут вкотре застрягла фура. Незважаючи на попереджувальні знаки та світлофор, водій спробував проскочити металеву конструкцію. У підсумку мало не залишився без причепа. ДТП трапилось на в'їзді в Мукачево, авто на львівській реєстрації рухалося з міста у бік Кольчина. Однак здолати перешкоду Керманичу не вдалося, він мало сам не опинився зажатим в кабіні. Рух на дорозі був заблокований кілька годин. Додам, що це не перший подібний випадок. Вперше обмежувач вантажівки все ж здолали. А от у цьому двобої конструкція виявилася стійкішою. Водії каміонів нарікають, через обмежувачі їм доводиться об'їжджати щонайменше 20 кілометрів. Тим більше, що окремі ділянки Прящівської об'їзної для руху практично непридатні. В Іршаві триває облаштування каналізаційної мережі. Її вирішили прокласти, поза як місто тривалий час потерпало від різноманітних стоків, залишаючись як без ливневої системи, так і розгалуженої каналізаційної системи загалом. Аби уникнути потенційних аварійних і не надто приємних ситуацій, в місті розробили програму прокладання трубопроводу. За ходом робіт стежила наша знімальна група, тому далі більше. На вулиці Залізничній в Іршаві канави і колодязі перед будинками часто були переповнені каналізаційними відходами, а в літній період на всій вулиці був жахливий сморід. З проблемою необхідності будівництва каналізації місцеві жителі неодноразово зверталися до міської влади. І зрештою жителі вулиці свого добилися. Так,
Тепер тут працює спецтехніка і фахівці, що монтують каналізаційні колектори та прокладають нові труби. Два роки по тому ми вже виконали цю роботу на ділянці 350 метрів від центрального колектора і дійшли до розвилок на вулиці Залізничній і провулку між вулицею Конституції. Зараз на прохання жильців ми посприяли тому, щоб знову ці роботи відновилися і продовжили роботу по будівництву фекальної каналізації довжиною 180 метрів. Будівництво системи каналізації на цій ділянці вулиці Залізнична місцеві жителі чекали давно. Нам ця каналізація дуже полезна, тому що у нас тут низина, на низинах хати построєні. То нам дуже полезна, бо коли великі дощі, у нас постійно потопи. А так ця каналізація нам дуже велике діло дасть. Для повного завершення монтажу нової лінії водовідведення знадобиться ще кілька тижнів. Роботи із реконструкції комунікаційних мереж триватимуть і надалі, обіцяють у міській раді. Адже в Віршаві ця проблема актуальна не на одній вулиці. Більше половини зарплати українці витрачають на їжу і тільки 1% на відпочинок. 53% коштів українці витрачають на продукти харчування. Така невтішна статистика від Держстату України. Таким чином Україна продовжує лідирувати в антирейтингу європейських країн, жителі яких працюють заради їжі і аби прогодувати свою сім'ю. Водночас тільки 1% грошей українці витрачають на освіту, 1,5% на культуру і відпочинок та менше 6% на одяг та взуття. Онкологія і понині – одне із найчастіших захворювань, і до всього лікування надзвичайно дороге. Попри те, що рак можна вилікувати на ранніх етапах, пацієнти нехтують цією можливістю і зазвичай звертаються до лікаря на вже запущених стадіях. На черговій конференції, яка відбулася в Ужгороді, лікарі розглядали подробиці жіночої онкології. Власне, причини утворення раку, його запобігання та лікування. Більш докладно у наступному сюжеті. Запізно звернулися. Дуже часто лікарі говорять саме такі слова тим жінкам, які звертаються на пізніх стадіях гінекологічної онкології. Це третя та четверта стадії. До прикладу, при раку яєчників звертаються всього 2/3. Відтак відсоток одужання низький. В той час, як при зверненні на перших порах 100%. Але для цього необхідне періодичне обстеження у лікаря. Але якщо вона хоча б один раз на рік, два раз на рік прийшла б до лікаря, до гінеколога, то він би її оглянув, зробив певні дослідження, і вона мала би спокій на 3 роки, на 5 років, вона була би спокійна. Жінка, яка почала життя, статеве життя, вона повинна оглядатися у гінеколога. Здоровий спосіб життя – це саме головне, яке жінка повинна за все життя думати про своє здоров'я. Серед онкології, гінекології, як і рак шийки матки, рак яєчників є найчастішим. Як кажуть провідні фахівці, перших симптомів раку яєчників нема. Бо захворювання фактично проявляється на третіх-четвертих стадіях. А теза, що спадковість – головний фактор захворювання, хибна. Головним фактором лише 10% раків яєчника є спадково зумовленими. Але порушення функції гену не загально в організмі, а в самій пухлині зумовлює поведінку, специфічну поведінку пухлини злоякісної. Потрібний генетичний скринінг, виявлення мутацій генів, які зумовлюють схильність до виникнення рака яєчника і раку грудної залози. А позаяк на генетичному рівні лікарі можуть виявити схильність жінки до захворювання, то і є можливість видалити проблемні тканини. Наразі це новий метод в Україні. І для того, щоб тестувати, відбираються хворі з серозним варіантом раку та раку високої ступені злоякісності. Там, де мутація зустрічається найчастіше. Для жінок з мутацією ремісія визначається в переважному більшості випадків. Питання щодо її тривалості, бо все рівно пухлина розвивається і може повернутися. Але лікування є надзвичайно ефективне. Ще один із методів профілактики медики розробляють. Це протиракова вакцина. Коштує $40. Як каже головний онколог Закарпаття, якщо дівчинку провакцинувати до 13 років, є майже 100% вірогідність уникнення раку шийки матки, але яка наразі не передбачена державою як профілактична. Є вже в світі вакцини, які розроблені, якщо дівчинку до 13 років вакцинувати, то фактично майже 100% гарантія, що не буде в неї раку шийки матки. Це
вакцини, які треба вводити декілька разів. На сьогоднішній день онкогінекологія разом із раком молочної залози складають 70% всіх злоякісних захворювань у жінок. Саме тому тільки вчасно виявлене захворювання може давати шанси на одужання. У пам'ять про земляка, що поліг на сході у Скотарському на Воловаччині, відкрили меморіальну дошку. Під час першовересневої лінійки відбулися урочистості з нагоди вшанування пам'яті Руслана Ігнатишина. Він вчився у цій школі, а зараз освітній заклад назвали його іменем. Воїн загинув у липні минулого року біля Ясинуватої на Донеччині, захищаючи територіальну цілісність України. На відкритті були земляки та побратими Руслана. Хвилиною мовчання вшанували всіх патріотів та полеглих на східному фронті. Патріотична атрибутика, традиційний одяг та усміхнені обличчя. Так у Рахові зустрічали День знань. 1 вересень був теплим та сонячним, тож погода посприяла святковій атмосфері, яка панувала на урочистій лінійці з приводу початку навчального року. Там була наша знімальна група, тож далі більше. Квітами урочисто одягнені, трошки схвильовані, учні приймали побажання і поради від учителів, батьків і випускників. Привітали дітей і запрошені гості. Це голова райдержадміністрації, керівник районної ради і міський голова Рахова. Віктор Медвій також від імені народного депутата України Василя Патьовки побажав школярам успіхів і наполегливості у навчанні. Дорогі рахівчани, маю честь передати найщиріші вітання з нагоди сьогоднішнього свята від народного депутата України Василя Васильовича Патьовки. Василь Васильович бажає всім рахівчанам доброго здоров'я, хорошого настрою і всіляких гараздів. Нагадаємо, напередодні навчального року Василь Васильович подарував школярам ранці і всю необхідну канцелярію, що неабияк допомогло батькам. Позаяк, аби зібрати дитину до школи, треба витратити щонайменше 4 тисячі гривень. Всю канцелярію, це приладдя для першого класу, нам подарував народний депутат Василь Патьовка. Ми дуже йому вдячні, бо цей важкий для України час і для батьків, котрі не в змозі дати все необхідне для першого класу, він дуже допоміг. Директор школи зізнається, діти охочі йшли на святкову лінійку, особливо першокласники. Адже відколи вони отримали подарунки від народного депутата і з нетерпінням чекали моменту, коли можна було б усе застосувати. Фарби, альбом, зосити, гучки. Хотів іти в школу? Він, звичайно, дуже полегшив батькам, особливо дітей першокласників, тому що подаровано їм ці ранці. Звичайно, вони готові до початку навчального року. Ну, а діти, ясно, що раді подарункам, і ми дуже раді нашому депутату. Міський голова Рахова запевняє, допомагати учителям і батькам необхідно, позаяк вони виконують важливу і складну роботу, виховують майбутнє покоління. Було приємно бути присутнім на шкільній лінійці, бачити усміхнені обличчя наших першачків, наших першокласників, бачити радість на кожному обличчі. Василь Васильович цього року, як і в минулі роки, забезпечив усіх першокласників шкільними ранцями. Звичайно, це величезна допомога для всіх першокласників Рахівського і Тячівського району. Ви знаєте, сталося так, що цього року вже навіть і не питали, чи будуть забезпечені шкільні ранці народним депутатом. Всі переконувалися і знають на сьогоднішній день, що Василь Васильович щороку робить цю акцію. Свято пройшло, а уже від завтра на школярів чекають перші уроки і домашні завдання. Сюрпризами дивували і вихованців школи мистецтв СМТ Солотвино. До 1 вересня від народного депутата України Василя Патьовки діти отримали музичне обладнання. Чим ще порадували вихованців і як звітували про роботу школи, бачила моя колега. Цей хлопець закінчив школу мистецтв за спеціальністю вокал 4 роки тому. Однак його досі запрошують на такі концерти. Юнак брав участь у різних міжнародних конкурсах за кордоном і в Україні. Має багато перемог і важливих нагород. Зізнається, усьому навчився у рідній Солотвинській школі мистецтв. Багато чого дала, розкрила талант, допомогла мені знайти себе. Бував у Сіаті тут, бував в Бухаресті, столиці Румунії, бував. Майже по всіх містах Румунії бував. І тепер нещодавно зимою був в Києві на музичній олімпіаді «Голос країни». Виграв сертифікат на запис у студії, записав кавер і вдалося. Як і колись Андріан, так само теперішні вихованці школи взяли участь у святковому концерті з нагоди початку навчального року. На базі цього закладу функціонує декілька відділів. На
нас функціонують такі відділи, як фортепіаний, оркестровий, в якому навчаються дітки на струнно-смичковому і духових інструментах. Є теоретичний відділ, там, де дітки навчаються теорії музики, музичну літературу. Вокальний відділ, де дітки співають класичну музику, сучасну музику. Відділ хореографії, де дітки танцюють. Образотворче мистецтво, де дітки навчаються малювати. Вихованці школи співали і грали на музичних інструментах. Why is everybody so serious? Exes on their mysterious gunshades. Справжньою несподіванкою для них став подарунок від народного депутата Василя Петьовки. Батьки майбутніх музикантів кажуть, для них це дуже важливо, адже діти хочуть вчитися, а часом буває складно через відсутність елементарного обладнання. Ну ви самі видели, діти у нас красиві, талантливі, але якщо у скрипача нету скрипки, так то буде знати, що він скрипач і що він талантливий. Также получается с этими подарками. Может, дети как бы в дальнейшем им просто в жизни, кто захочет реализоваться по вокалу, я думаю, что в дальнейшем даже это многому поможет, потому что дети уже будут на более профессиональном уровне как бы готовиться и репетировать. Відтепер музична школа матиме нові потужні підсилювачі звуку, мікшерний пульт, мікрофони та іншу необхідну техніку. Цього року дана школа дитяча відзначає 70-річчя і з нагоди дня 1 вересня, дня знань, Василь Васильович зробив такий благодійний подарунок школі, який дуже-дуже їм було потрібно, бо у них не було цієї аудіоапаратури. Директор переконує, подарунок значно полегшить навчання дітям і роботу викладачам, оскільки школа давно потребувала такої апаратури. Ну, це для нас дуже-дуже приємно, тому що ви бачите, що наші дітки співають без апаратури, не чуючи музику, або переглушає музика дітей тоді, бо нема мікрофонів. Викладачі ж кажуть, за свої 70 років школа випустила безліч дітей, котрі не перестали захоплюватися мистецтвом і досягли неабиякого успіху у своїх спеціальностях. Багато надій покладають і на цьогорічних вступників. Одна з найгарніших купюр у світі та найбільш недооцінена валюта – гривня – відзначає своє 20-ліття. Банкнота продовжує вікову традицію українського монетного двору, а назва бере початок ще з давньої Київської Русі. Скільки їх в обігу та про таємниці зображення на цінному папері розкажемо далі. 20 років минуло з того моменту, як завершилась українська грошова реформа і на світ з'явилась гривня. З того часу єдиним законним засобом платежу на території України було встановлено гривню. Саме вона замінила купонок карбованець, який до того перебував в обігу близько 4 років. Це своя валюта, це вже якась стабільність у нас, хоч в чомусь є, що ця гривня. Я дуже пам'ятаю цей день, коли вона вводилася. Ми давали купони, а здачу нам вже давали гривнями. І так воно потрошку, ми так дивилися на ці всі гроші. А тепер уже воно так якось звикли і вже нам другої, аби тільки вона була кріпша, їй би побажати. Першу серію банкнот номіналом 1, 2, 5, 10 і 20 гривень зразка 92-го року було виготовлено в Канаді, зразка 94-го року – Великобританії. А нині банкноти друкуються на фабриці банкнотно-монетного двору НБУ. За 20 років обігу гривня отримала 9 номіналів банкнот, кілька разів змінювала дизайн, а в 2008 році українська гривня завоювала титул кращої на планеті. Через 5 років гроші України знову стали кращими в світі. Оцінювали естетичний стан купюр та дизайн жителі краю. Дизайн, ми милуємося, зараз вже випустили і до 160 років Івана Франка. Цю, ну, вона, звісно, нумізматична, ця банкнота, але дуже красива. Проте за ці роки національна валюта пережила й багато потрясінь, одне з яких – девальвація. За 20 років гроші України по відношенню до долара подешевшили у 14 разів. У журці кажуть, падіння валюти нації найбільш відчули саме останні 3 роки. Своя валюта, своя стабільність буде. І між іншим, була довгий час стабільність з гривнею, а потім… Ну, ви самі знаєте, помінялось правительство і почались казуси. У 2014 році було саме відчутно. Ну, дотепер. Чесно кажучи, дуже хотілося б, щоб вона жила і далі, тому що ми все-таки держава. В державі має бути своя валюта. Не хотілося б, щоб нас ще й валютою хтось своєю забезпечував. Ну, я думаю, що… Мало би змінитися. Багато в нас молоді, багато в нас
розумних людей. А були часи, коли співвідношення гривні до долара було 1,7, згадують ужгородці. Проте, кажуть, це гордість мати свою найгарнішу в світі грошову одиницю. Ще одне свідчення, що Україна могутня, незалежна. Закарпатці вірять, ще буде стабільність в економіці. Сподіваються, часи зміцнення національної валюти не за горами. Стабільності, дав би Бог нам стабільності і нашій гривні, щоб ця Україна могла процвітати. Просто вона обіцінилась. Благодаря нашому пану руководству зверху. Будемо ждати лучшого, улучшення. Всіх благ. Цим повідомленням я завершую сьогоднішній інформаційний день. Та вже завтра мої колеги приготували для вас добірку свіжих та актуальних матеріалів, серед яких наступні. Позбавлені цивілізації, бездоріжжя до Грабова, рейдерське захоплення, міжгірське беззаконня, відвідини святинь, паломницький тур до Зарваниці. Дякую, що дивитесь і довіряєте. З вами був Юрій Павлишнець. Бувайте здорові!